64-річний громадянин Ізраїлю, релігійний діяч Менахем Мендель Дойч приїхав до України 5 жовтня. А вже вранці 7-го його знайшли непритомним поблизу залізничного вокзалу у Житомирі. У чоловіка була розбита голова. З ним просто хотіли поговорити, все забрати і піти. А він почав змущатися. Підійшов один із хлопців, просто вдарив його по лиці, не кулаком, нічого, просто з ладошки. Він впав головою і дуже сильно вдарився головою в цемент. Там ще пару разів, може, вдарили його ногами, і ми втікли. Ця юна дівчинка разом із своєю 13-річною подругою та двома дорослими чоловіками були затримані за тиждень. Школярки першими зізналися, зустріли іноземця випадково і вирішили розжитися. Здобичу стали гроші та дорогий айфон. Прибили, принесли там 500 гривень, нам сказали, що ми знайшли там клієнта. Там іностранця якогось то. Побачив там постарша людина з великою бородою. Ну то пішли з ним, вони його напоїли, прибили, принесли ще 70 доларів. Тут, оказується, його збили дуже. А хто його вбив? Я не бачив, хто його вбив. Затримані не місцеві. Троє з Закарпаття, одна з Вінниччини. Антисемітського підґрунтя злочину слідчі не встановили. Підозрюваним відповідно до українського законодавства загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. Викрадений телефон був здан підозрюваними у ломбард і на даний момент вилучений. Равина рятували спочатку в Україні, а потім в Ізраїлі. Чоловікові провели кілька операцій на голові. Довгий час він залишався у комі, а 15 квітня в одній із клінік Єрусалима помер. Про це повідомив хасидський рух Хаббат. Кримінальне провадження, яке досі розслідували як розбійний напад, скоріш за все перекваліфікують у зв'язку із смертю жертви нападу.